засимай святкувати, там дідусю. Ну що ж, діти, пробачаємо їх. Як ви? Гарне, добре свято. Пробачаємо вам. Дякуємо. Дідусю Морозу, вже скоро Новий рік. Правда, дітки, скоро Новий рік? А ялиночка наша не горить. За час запалить новорічні вогні, нехай наше свято прикрасить вони. Та й пісня святкова над нами лунає, а чудо вогнями ялинка засяє. Дітки, а давайте запалимо нашу зелену красуню. У мене є сердики. Сіть, бабо, які слова треба сказати? Дітки, раз, два, три, ялинка горить! Ще раз,